Сьогодні о 19 годині російські військові з території Білгородської області здійснили ракетний удар по центральній частині міста Харкова ракетами типу С-300. Внаслідок цього ракетного удару постраждав готельний комплекс «Харків Пелес». Він був частично зруйнований, а також одна із ракет потрапила в житловий будинок по вулиці Гіршмана. Внаслідок цього ракетного удару постраждало 7 цивільних осіб, одна з яких – це неповнолітня дитина, а також іноземний громадянин, який є журналістом.